Ще раз добрий ранок, друзі. Хочу зауважити, така цікава річ вчора відбулася. Всі знають, що на сьогодні ми анонсували збір, зробити такий автопробіг і трошки згуртувати людей, як під час Майдану. У нас був такий рух «Автомайдан», який потім розбився на ГОшки. Там була війна лідерів за цей автомайдан. По кінці вони все це, увесь цей рух поховали, бо боролися за ім'я. Більш того, всі позашкварювались. Хтось виявився взагалі там людьми Лутковської, Табачника, хтось зараз лежить під ЗЕ. Взагалі всі зашкварились, майже всі зашкварились ці ГО «Автомайдан» у місті Києві. От. Тому була ідея, по-перше, трошки мобілізувати людей та підготувати до того, що в нас готується, буде відбуватися дійсно Майдан, бо іншого, те, що відбувається в країні, в нас іншого виходу немає. От, і тому я вирішив трошки, я та з друзями, з майданівцями, трохи мобілізувати людей, зробити автопробіг. І от в 15 годин сьогодні закінчується віче, яке буде на Майдані. І о 15.00 ми вирішили зібратися, як під час Майдану, на Європейській площі. І в 15.15 з Європейської площі заїхати до АП та до будинку Зеленського та завести шини. Такі попереджувальні шини, висловити свій ультиматум. Що почало відбуватися далі? Значить, все почалося з а-ля Гриценка автозайдану. Я вже їх називаю автозайдан Гриценка. Вони викинули на своїй сторінці в Фейсбук те, що офіційну заяву про те, що вони не мають ніякого відношення до цієї події, і вони взагалі очікують і нічого не роблять. Це зрозуміло. Гриценко повністю лежить в нас під Зеленським. Більш того, вони там лізуть в ДБР, а ДБР – це Портнов. Тому, я думаю, найближчим часом цей автомайдан будуть називати автомайдан імені Портнова. От, тому зрозуміла така дія. Але цієї дії автомайдану було мало, бо це не просто був пост заява, це була цілеспрямована робота, бо їм в них завдання таке, їм не подобаються шини під будинком ЗЕ. Там поставили чітке завдання, яке вони почали виконувати. Тому далі ця інформація, є такий, називає себе там політтехнологом Маруніч, якийсь блогер на кореспонденті, взагалі цей блогер робить вкиди, написав таку гівностатю замовну про те, що Кличко фінансує цей наш рух. От, і притулив туди Гриценка «Автомайдан». Далі це все лайно попало на ФСБшний канал Телеграм «Легітимний». Це, тільки дурень не знає, що це проєкт ФСБ. І більш того, кінцем вчорашнього дня було те, що цей пост опублікував біглий Оніщенко. Я зараз не буду загострюватись на більш детально все це розповідати, але я скажу коротко. Якщо таких людей зашкварила наша акція, якщо так їх зачепило, що почали скуповувати пол сайтів, бо я зараз скажу, де воно вийшло. Вийшло навіть у Бені на Уніані. От. Кличка запідозрили у фінансуванні фейкового автомайдану. Далі вийшло на кореспонденті у блозі цей Маруніч, це продажна ця, я не знаю, зашкварка. От. Далі, Київ власть в боротьбі за
Київ, Кличко начал использовать фейкових автомайданівців. Потом Лента.ua, Кличко организовал провокацию. Ну, потом Публика.ua. Ну, то есть пошло таке поширення за гроші. Пул такий, заказний пул. То есть зибільщики не стоять на місці, вони намагаються щось робити, ну, от все, що вони зробили, це за гроші порозміщували ці всі статті і так далі. Друзі, хочу сказати так, вчора я обзванював, тобто організаторами, по-перше, організаторами є такі люди, як я, Ігор Савчук, Олександр Важков, Юлія Ципун, Віталій Баранов, наш даповець оболонський. Це акція простих людей, простих майданівців, яким не байдуже те, що відбувається в країні. От, тому ще раз наголошую, сьогодні 15:00, ми збираємося на Європейській площі, десь 15:15 починаємо рухатися. Я не знаю, скільки людей буде, але ми вирішили, що треба це все робити, треба збирати людей. Автомайдан під час влади Януковича, ви всі пам'ятаєте, як їздили туди до Межигір'я, зараз поїдемо до Зежигір'я. От. Тому я впевнений, що треба це робити, треба починати знову згуртовувати людей, бо якщо почнеться Майдан, це все буде за хвилю, і треба, щоб не було як у 13-14 році, коли все придумувалося на ходу, збиралися люди на ходу. Ми вже повинні бути готові і до Майдану, і до того, що може відбуватись. От, тому люди, майданівці, автомайданівці, і неважливо, люди з жорсткою громадянською позицією, всіх запрошую сьогодні приєднатися до автопробігу. Це буде такий перший автопробіг. Ще раз нагадую, він не має ніякого відношення до зашкварених геошек «Автомайдан». Бо в Києві майже всі ці геошки, я не знаю їх скільки там, 20, 30, 50, 100, неважливо, але вони всі зашкварились. Я ж кажу, хтось лежить під Зеленським вже, до речі, ще до автомайдану Гриценка, я ж казав, вони йдуть у ДБР, ДБР це Портнов, тому відпрацювання на Зеленського дуже зрозуміло. От, другий там автомайдан Київ, там були ці проплачені, організація проплачених мітингів, я про це писав статтю, навіть з електронної пошти ми витягли деякі цікаві документи і опублікували їх, там були розцінки на проплачений автомайдан. Ой, на проплачений мітинг там були розцінки, це займалися такі люди, Карп, Кувіта, там ціле розслідування по ним є, воно опубліковане. Той же Коба, якого зараз приписали до нас у цю акцію, той же Коба зашкварився з Шарійом. Про це навіть є стаття в мене на блозі «Бондаренко Лів». Тому цьому дебілу Марунічу, який писав це все лайно, треба було хоча б ознайомитись, що він пише. Як в мене в акції може бути присутнім Коба, якщо я його просто рвав на всю Україну за те, що він пов'язаний з Шарійом. Він там дякував Шарію, він його любить, він Шарій йому квадрокоптера передав, щоб той будинок Порошенка десь зверху знімав. О, тому це все бред, це все вкид від команди Зибілів, від їх посіпак Гриценка та інших всіх, ну і проплачена медійка. Тому, друзі, я рахую, якщо Оніщенки та різні зашкварені тіпочки часів Януковича пишуть про це, якщо їх зачепило, то ми на вірному шляху. Тому сьогодні підтягуйтесь, хто зможе, беріть з собою жовто-блакитні прапори. В нас жодних немає якихось там автомайданівських, там інших прапорів, і воно не важливо. Нам потрібні жовто-блакитні прапори і наша громадянська позиція. От, тому до зустрічі сьогодні на Вічі і до зустрічі на автопробізі. Всім гарного дня, а далі буде.